соцмережі з'явилося страшне відео вибуху на автозаправці поблизу Переяслава-Хмельницького. Ці кадри знято відеореєстратором одного зі свідків пригоди. Щойно водій під'їхав до АЗС, праворуч від нього пролунав неймовірної сили вибух. На кадрах видно, як вибухової хвили людей відкинуло від заправки на кілька метрів. Деякі з них протягом кількох хвилин просто не могли звестися на ноги. Нагадаю, трагедія сталася 22 квітня поблизу Переяслава-Хмельницького. Близько 9 ранку в розташованій будівлі АЗС-кафе пролунав вибух. Унаслідок загинуло 6 людей, ще 5 ушпитали. Прокуратура Київщини відкинула версію теракту. За попередньою інформацією, пригода сталася через несправність газорозподільчої колонки. Паливо потрапило до підвалу АЗС і магазину, а потім вибухнуло.